Нові учасники дорожнього руху. В Тернополі з'явилося все більше електросамокатів. Власне, про те, якими правилами вони мають користуватися, рухаючись вулицями міста, ми поговоримо про це з Віктором Карчевським, з адвокатом. Але спершу пропоную послухати думку представника патрульної поліції стосовно того, якими вони правилами користуються наразі. Зараз насправді дійсно виникла проблема, тому що такі учасники дорожнього руху, які користуються електросамокатами і моноколесом, вони дуже часто самі правила дорожнього руху порушують. Насправді законом, на жаль, поки що не визначені вони. Пізніше, я знаю, що є зараз на законопроект, який буде в майбутньому, надіюся, що підписаний, і ці категорії учасників будуть як окремою категорією учасників дорожнього руху. На даний момент ми їх прирівнюємо до велосипедистів, тобто вони повинні дотримуватися тих же ж правил дорожнього руху, що й велосипедисти. Їхати якомога правіше проїжджою частиною, користуватися лише крайньою правою смугою. При переїзді перехрест вони зобов'язані дотримуватися тих же ж самих правил, що дотримуються велосипедисти. При переїзді пішохідних переходів заборонено їм переїжджати на моноколесі і на електросамокатах. Вони зобов'язані з них зійти і пішохідний перехід перейти ногами. Взагалі на тротуарах рух велосипедистів, хочу нагадати, заборонений. Можна лише діткам до 7 років і під наглядом дорослих. Тобто тротуарами користуватися учасникам, які мають моноколесо або електросамокати, не можна, заборонено. Ми почули, що немає чіткого законодавчого регулювання руху електротранспортом, і почули те, що вони, тобто водії електротранспортів, прирівнені до велосипедистів, хоча навесні, наскільки я пам'ятаю, їх прирівнювали до пішоходів в правах. То взагалі, чи є якісь взагалі права, обов'язки для них, якщо випадку ДТП, ми вже пізніше про це поговоримо, звичайно, чи взагалі якось закон їх в чомусь обмежує, чи рухайся як хочеш, де хочеш? Дивіться, на жаль, поки що ні. На сьогоднішній день так і не визначена позиція чітка. Ми не маємо чіткого законодавства стосовно того, щоб зрозуміти, хто вони. Тому що я буквально перед ефіром намагався проаналізувати хоч чуть-чуть статистику, яка відбувається у нас по Україні, і бачу, що суди ведуть себе дуже різноманітно, так само, так, як і поліція. Тобто є випадки, де суди визнають електросамокат транспортним засобом. Ага. Відповідно, зі всіма наслідками. Я так розумію, вже десь, виходячи з цієї позиції суду, інші представники поліції іншої області намагалися вже штрафувати працівників, водіїв самокатів за те, що вони керують без посвідчення водія. Ну, відповідно, раз це самокат, то вже такі, бачу, були рішення. Однак є і другі, зовсім інші протилежна сторона, де вважають, що вони не є електросамокат не є транспортним засобом, але в жодному випадку нам потрібно пам'ятати про те, що не все одно є учасниками дорожнього руху. От хочеться трошки детальніше більше обговорити про те, які мають чинники бути, які мають вказувати на те, чи це транспорт, чи не транспорт. Якщо, для прикладу, брати швидкість, тобто швидкість такого транспорту орієнтовно 30 км за годину, і є такі прецеденти в Тернополі, наприклад, 11 серпня, як повідомляє «Файне місто», під час прогулянки 12-річний хлопчик збив 70-річну жительку і наніс їй травму, перелом плечової кістки. Тобто ми розуміємо, що транспорт серйозний, і керують ним навіть діти. Ну, так, от якраз ми про це і говорили, що є навіть в цій статистиці, яку я бачив, є аналогічна ситуація, розглядалася, і говорилося про те, що, ну, це, зокрема, от я взяв собі роздруківочку в Запоріжжі, навіть винесли вирок водію електросамоката, який скоїв наїзд на пішохода. Згідно вироку, в червні 2020 року на електросамокаті особа скоїла наїзд на пішохода, в результаті зіткнення потерпіла отримала тілесні ушкодження середньої важкості. Це приблизно така от ситуація, якщо це не про ту саму ми говоримо, але це в Запоріжжі відбувалося. Це в Тернополі. Суд ухвалив обвинувальний вирок, визнав водія самоката винним в порушенні чинних правил на транспорті. Крім цього, суд частково задоволив цивільний позов і стягнув з обвинуваченого 102 тисячі гривень моральної шкоди. І 23 тисячі, 102 тисячі матеріальної шкоди, перепрошую, і 23 тисячі гривень моральної шкоди. Тобто, ну, є прецеденти, і попри це все, знову ж таки, все одно ми говоримо, ми маємо зовсім різні, зовсім протилежні рішення. Оскільки в нас немає прецедентної системи, так, в Україні, тобто таке рішення суду не є прикладом для інших?
Аналогічних ситуацій. Тим більше, це навіть рішення не Верховних судів, це рішення інших областей, інших міст, інших судів, тобто на рівні апеляційних судів. Поки що до Верховного, я не бачу поки що рішень Верховного суду, щоб якісь хоча б ми мали, якісь хоча б найменше до чогось прирівнятися. Я зараз буду так відстоювати більше представників громадськості, оскільки сама також часто є просто пішоходом. І також був випадок, коли електротранспорт, електросамокат мало не збив. Тому розумію, що не зовсім це безпечно для водіїв електросамокатів їздити пішохідною зоною. Все-таки велосипедисти, які розвивають меншу швидкість, мають велодоріжку або дорогу, так? Я з вами туди згідний, якщо чесно, тому що велосипедисти інколи розвивають більшу швидкість, ніж самі самокати. Тому що більшість самокатів мають обмеження швидкості. Це перше питання. Друге питання про те, що я завжди говорю, давайте подивимося на наслідки. Так? Зараз ми маємо прецедент, тобто якщо суд присуджує, визнає, що це є транспортний засіб, і вони відповідно мають тоді дотримуватись всіх правил як транспортний засіб, тобто керувати не по пішохідних доріжках, виїжджати не по тротуарах, тільки виїжджати на проїзні дороги і їхати на проїзні дороги, але виникає проблема. Тому що ці люди, які не мають посвідчень водія, які не вчили правил дорожнього руху, які їх не знають, і вони зараз виїжджають на проїзні дороги, тим більше, вибачте слово, в такому стані, вони зараз просто не обладнані дороги для того, щоб їздити на них, мати можливість кататися їздити на самокатах. Тому я вважаю, що, як на мене, особисто моя думка, що все-таки я би хотів, щоб вони залишились на тротуарах. Тому що наслідки від того, що вони, навіть якщо вони зацеплять пішохода, а в нас хоч трошечки вже десь є, все-таки, як би там не було, є на велодоріжки, вже, ми бачимо, що все-таки робиться щось в місті, так, в цьому напрямку. І хотілося б, щоб вони, напевно, скоріше прирівнювалися до велосипедистів і користувалися їхніми правами. Але, знову ж таки, потрібно пам'ятати завжди про це, що вони все-таки учасники. На сьогоднішній день, якщо чесно, вони ні там, ні там. Угу. Тобто їх не можуть як там, це не є порушення, як бути на дорозі, так бути на тротуарі. І по великому рахунку придивити їм немає що. Але все-таки, якщо говорити про велосипед, там немає якогось приладу, який би пришвидшував, скажімо так, механічна дія все-таки там є. Тут ми бачимо, є більше, я б сказала, це мототранспорт, як на мене. Тому там, напевно, що більше мало би бути прав і обов'язків саме як водіїв мотоциклів, для прикладу. Дивіться, є обмеження, що стосується, є ще таке поняття, як визначення механічний транспортний засіб. Тут вже якраз от йде про, зокрема, в одному з судів, суд, проаналізувавши аргументи сторін, пише в своєму вироку про те, що транспортними засобами, про які йдеться в статтях 286, 287 та інших, говориться про те, що слід вважати всі види автомобілів, трактори, інші самохідні машини, трамваї, тролейбуси, а також мотоцикли та інші механічні транспортні засоби, що призводяться в рух за допомогою двигуна з робочим об'ємом 50 кубічних сантиметрів і більше, або електродвигуна потужністю понад 3 кВт. В технічних характеристиках дуже багатьох на самокати є чітко прописано, скільки він має кіловат. І в багатьох, наскільки я знаю, самокатах є в самих його характеристиках зазначено, що це не є транспортним засобом. Тобто виробники самі зразу це трактують. І відповідно це так сприймають люди. Ну їм так простіше, напевно. Вони такі зараз колізії правовій десь посерединці. Що простіше віддавати в прокат, в першу чергу, дітям, як це відбувається. Знову ж таки, 12-літні їздять собі без обмежень. Так, у нас мусить бути все одно якісь правила, якісь обмеження, в тому числі і для них. Тому що, знову ж таки, я вкотре сьогодні наголошую, вони також є учасниками дорожнього руху, і вони не можуть бути ніяк. Тобто вони мусять нести якусь відповідальність, так само, як і всі інші. У нас є, крім мопедів, електромопедів, багато інших засобів, зараз, які на електро працюють за тим самим принципом, і вони також в такому самому підвішеному стані, як і це. Це і моноколеса, і сігвеї, і так далі. Тобто це все теж. Якщо в нас є зараз законопроект, який на першому читанні досі не проголосований, до кінця не вирішені питання, що дуже важливо? Що важливо передбачити, не забути врахувати у цьому законопроекті? Ви знаєте, в першу чергу хотілося б розуміти, що ми маємо розуміти, що перше це безпека. Безпека тих якраз людей, які будуть на них їздити. Тому що якщо вони будуть їздити, якщо ми зараз говоримо про те, що вони все-таки вийдуть на призначення дороги, то вони мусять відповідати всім критеріям, які передбачені правила дорожнього руху, і мати також якісь обов'язки. В першу чергу, це знову ж таки, я говорю. Зараз трохи уточню, говориться про те, що ймовірно, саме електросамокати будуть визнані як легкий транспорт, правильно? Чи є таке поняття? Не знаю за легкий транспорт, де таке питання.
Далі. Йде таке питання взагалі, як транспортний засіб, якщо вони зроблять якусь окрему категорію, або просто, ну, розумієте, людям треба надати якийсь статус. Вони мусять мати, є статус велосипедисти, так? От в одному з рішень судів, який я читав, притягнули якраз водія, кермувальника електросамоката, притягнули до відповідальності, посилаючись там на 6, не пригадую зараз який пункт правил дорожнього руху, якраз які стосуються велосипедистів. Угу. І суд відповідно касує і говорить, ну, але це ж не велосипедист. В нього немає статусу велосипедиста, розумієте? І тому відповідно вони зараз в такому підвішеному дійсно стані, ні туди, ні сюди. Але відповідно, коли не буде прав в людей, вони не будуть розуміти, за що вони відповідають, яку відповідальність вони несуть. Ну, буде бардак. В більшості випадків тих рішень судів, які ви читали, все-таки вони до чого зводяться? Це транспортний засіб, не транспортний, чи несуть відповідальність люди, які вчинили ДТП з вини, ну, власне, водія електросамоката? Поки що ні. Чи вони взагалі залишаються без відповідальності? Поки що ні. Окрім цього вироку, про який ви знаєте? Йде питання про, тобто, на сьогоднішній день є дуже, ще раз говорю, є дуже різні рішення, але притягнути зараз особу як водія транспортного засобу, кермувальника електросамоката, немає просто можливості на законодавчому рівні. Тобто, ну, тобто навіть якщо це грубе порушення, якщо це не просто там, цей, до речі, випадок, про який я згадувала в Тернополі, то не було ніяких судових тяганин, залишилися в такому мирному, скажімо так, знаєте, регулюванні. Простіше, мені здається, було би тоді ставити питання про спричинення там тілесних ушкоджень з необережності. Ну, тому це було би більше на тій площині, на якій нас зараз не є законодавство і на якій ми зараз стоїмо, це було б, напевно, простіше, як на мене, знову ж таки. Але до того часу, поки не буде визначений цей статус наших кермувальників електросамокатів. Якраз про це хотіла дуже детально з вами поговорити. Якщо вже говорити про визначення статусу водіїв електротранспорту, то електросамокатів в першу чергу, то як це має виглядати логічно, скажімо так. Ми говорили про те, що має бути швидше за все посвідчення водія. Тобто якоїсь категорії мінімальної, там, я не знаю, А1, А підпункт 1Б. Тобто як це має бути? Тобто чи дозволяти людям виїжджати на проїжджу частину без якихось оцих знань, правил дорожнього руху і так далі? Ну, на мою думку, категорично ні. Тут я з вами погоджуюся, що якщо ми вже говоримо про те, що це транспортні засоби, і ми їх випускаємо на проїзну частину дороги, вони мусять відповідати, мусять мати мінімальні знання. Так, як варіант, можливо, якісь обмеження по віку необхідно робити. Необхідно робити якісь, ну, мінімальні, можливо, знання мінімально, хоча б на мінімальному рівні правил дорожнього руху. Тому що, ну, уявіть собі, от, ну, реально людина на дорозі, яка ніколи не вчилася, ніколи не читала правила дорожнього руху і не розуміє, що вона має робити. Тобто, відповідно, вона себе так і веде. Особливо, якщо говорити про темну пору доби. Тобто, взагалі не зрозуміло, чи обладнані ці транспортні засоби якимись світловими приладами, які би десь позначали їх би хоча б під час руху. Знову ж таки, проблема, тому що починаючи від самого освітлення, від фари, яка повинна бути безпереді, так, є питання поворотів, є питання показчиків поворотів, є питання взагалі вимог технічного характеру, які повинні би бути на транспортному засобі. Тоді постає питання, взагалі, або треба обладнювати всі самокати цими технічними засобами, а вони їх просто не мають. Більшість з них, я, наприклад, не бачив на жодному самокаті, що були показники поворотів. Ну, аналогічно. Ну, тобто, є проблема, розумієте? Проблема є, і її треба вирішувати. І чим скоріше, тим краще. Тому що, ну, ви бачите, які наслідки. Зараз подивиться по Україні дуже багато випадків. Їх кожного дня все збільшується. Я сам особисто, чесно кажучи, люблю проїхатись на самокаті, якщо є можливість. Тому, ну, не, ну, я би хотів також, щоб, як можна скоріше, це питання вирішилось. Якщо говорити про якийсь закордонний досвід, то, для прикладу, у Франції раніше з'явилися електросамокати, і там, правда, варто сказати, що дуже розвинена веломережа, тобто велодоріжок, якими користуються і велосипедисти, і водії мотоциклів в тому числі, ну і між ними вже якось вписуються ці водії електросамокатів. Ну так, бачите, ми, ну, це знову ж таки в нас, ми трошки відстаємо, але це буде, тому що в будь-якій країні Європи, ну, ми досить недавно мав можливість спостерігати в праці, якщо я не помиляюсь, там взагалі не тільки на електросамокатах, там взагалі кожна третя людина, причому всі поважні мужчини в галстуках, в костюмах, білі сорочечки, самокатик, причому навіть не електро, такі маленькі самокатики. Це давно вже є, і це буде і в нас. І тому реально нам потрібно якийсь брати чийсь досвід під тасовувати його, м'яко кажучи, під наші умови.
кермування, тому що є ще проблема в нас з дорогами, з велодоріжками, взагалі для оцих, для пішоходів, для всього решти. Тобто зараз так, ми робимо крок вперед, вони будуються, ми бачимо, але поки що не на такому рівні, як би це було потрібно. Взагалі не зрозуміло для самих водіїв електросамокатів, де їм зручніше було би їздити, чи на дорозі, чи на тротуарах, враховуючи, що і тротуари в нас не ідеальні. Скажу вам чесно, я з свого досвіду, проїхавши кілька разів, розумію, що на дорозі просто нереально, чесно кажучи, на сьогоднішній день їздити. Тому що при такому русі транспорту, як в нас зараз є, і без всяких обмежень для водії, тобто для границь для руху електросамокатами або такими іншими засобами, це просто дуже важко. Тому що ти не розумієш, просто знаючи правила дорожнього руху, ти не розумієш, що маєш робити. Розумієте, тобто як себе вести на прозначній дорозі, я, наприклад, не розумію. Тому я десь більше схиляю до того, що все-таки я, чесно кажучи, коли їду, стараюся їхати по тротуару. Якщо говорити про фірми, які здають в оренду електросамокати, яке зобов'язання на них має все-таки бути в плані того, що вони не просто мають дати цей товар, бери ним, користуйся? Якісь правила вони мають роз'яснити і, як мінімум, напевно, показати, як правильно користуватися. Дивіться, один з варіантів, так, можливо, при кожному прокаті в цивілізованих країнах, як правило, проводиться попередня якась мінімальний інструктаж. Тобто, я думаю, що це було б дуже ефективно, якби хоча б мінімальний інструктаж якийсь був, щоб його можна було хоча б почитати, якісь правила поведінки на тому самому самокаті, навіть при тому, коли ти його береш, коли ти скануєш там штрих-код і тому подібне. Тобто, треба цю інформацію людям давати, тому що реально просто її більшість не знає. І я думаю, що варто було би все-таки повернутися, якщо зараз йде мова про те, що ми вже підтягуємося знову ж таки під транспортний засіб, чи як це буде вже по-іншому називатися, це вже питання десяте, але все-таки тоді я би ставив питання про якісь страхівки. Так, тому що стаються зараз наслідки, і багато людей, які просто от такі, от як ситуація з жіночкою, про яку я говорю про суд, тут би мало бути так само транспортним засобом. Є страхівка, я думаю, що вона би мала бути на самокаті, який мала би їх робити фірма. Тобто ця компанія, яка дає в оренду в самокаті? Я думаю, так. Я думаю, це було би доцільно. Стосовно швидкості, також хочеться поговорити про те, що самокати ці розвиваються, тобто ті, які я вже знаю, є за кордоном, вони розвивають швидкість значно більшу за 30 кілометрів, можливо, в Україні їх просто ще немає. Тобто тут є вже певна проблема, якщо заглядати на випередження, в тому, що, ймовірно, вони будуть і швидше їздити, як велосипедисти. Я думаю, що тоді було б доцільно ставити обмеження на самокат. На будь-якому самокаті, мені здається, електросамокаті чи на будь-якому іншому транспортному засобі поставити обмеження. Просто визначити з безпечною швидкістю, зробити якийсь елементарний аналіз і в залежності від того, де вони будуть їздити, тобто все-таки куди їх пристроять, чи на тротуари, на доріжки, чи на проїзні дороги, в залежності від того обмежувати їм швидкість. Тому що якщо вони будуть на тротуарах, це однозначно. Не може бути так безпечно для пішоходів. Звісно, це можна тільки мінімальну швидкість, бо в іншому випадку це будуть проблеми. Якщо говорити про можливості місцевої влади, тобто ми бачимо, що немає наразі законодавчого рішення по всій країні, але чи є якісь повноваження місцевої влади, якимось чином обмежити, врегулювати ці питання? Але знаєте, я десь читав, буквально, якщо я не помиляюся, вчора чи позавчора, що Львів прийняв на рівні міської ради, вони там на сесії прийняли якісь певні правила саме для кермувальників самокатів. Не готовий зараз говорити про там, які саме, про що, але вони є. Це, я думаю, кому цікаво, можна би знайти, в інтернеті є інформація. Це також як вихід з положення поки що, в крайньому випадку. Я розумію, що якщо не буде воно прийнято на рівні держави, то це не сильно спасе ситуацію, тому що буде важко на них посилатися. Чи може, для прикладу, місцева влада хоча б якось встановити обмеження на швидкість? Тобто сказати, там ви можете собі їздити швидше, а отут, будь ласка, не більше, ніж 15 чи 10 кілометрів за годину? Ви знаєте, мені здається, що при бажанні можна зробити все. Тобто все-таки ми даємо якісь дозволи, поліція, напевно, щось підписує. Я, чесно кажучи, не дуже зараз цікавився порядком цих прокатів, як вони отримують дозволи на надання прокату цих електросамокатів. Але я думаю, що це можна спокійно прописати в тих самих договорах. Я думаю, було б бажання. Можна зробити любе. Якщо зараз глянути з точки зору саме користувачів електросамокатів, що в їхніх інтересах знати про які важливі правила, аби от їхати все-таки в межах правових і ніде не допустити якихось порушень? Ви знаєте, як на мене, на сьогоднішній день, знову ж таки, я погоджуюся, якщо я не помиляюся, з досвідом
Поліція Закарпаття, якщо я не помиляюся, я десь також читав на сайтах про те, що вони розробили певний порядок і довели це до кермувальників, дали цю інформацію в інтернеті про певні правила, і вони десь схиляються до того, що на сьогоднішній день було би добре, щоб кермувальники електросамокатів користувалися правами велосипедистів, хоча би, тому що там є елементарне, таке як жилети, таке як рух в нічний час, тобто мінімальна інформація для хоча б для забезпечення себе та інших учасників дорожнього руху, вона там є. Тому десь я вважаю, що це правильний, поки що, на тому рівні, на якому ми маємо зараз. А якщо зараз глянути вже з точки зору людей, які потрапили в ДТП, звичайні пішоходи, які просто йшли, нічого не порушуючи, і відбувся наїзд, і, можливо, навіть такі травми, як трапилися з цією жінкою в Тернополі. А що їм робити в такому випадку конкретно, аби все-таки відновити якусь справедливість, компенсувати те лікування і так далі? Дивіться, в будь-якому випадку кожна людина, яка отримала збитки, вона має право на відшкодування. Питання тільки в юридичному полі, як це мало би звучати і куди правильно звернутися. Тобто стоїть питання якраз, от якщо в таких ситуаціях, то знову ж таки, яке було рішення суда? Якщо це суд визнав кермувальник електросамоката за порушення... Тут жінка не зверталася в суд. Тобто це сусіди, тобто вони якось мирно вирішили. Якщо би людина на вулиці це, наприклад, сталося, в першу чергу з моменту фіксації, як їй потрібно діяти? Тобто звертатися в поліцію, до кого телефонувати, як фіксувати те, що відбулося? Наприклад, якщо взагалі водій електросамокату поїхав? Бачите, було би в нас то, про що я говорив. Якщо б зараз, наприклад, лежав обов'язок на підприємці, який дає в оренду ці самокати, їх страхувати, було б все значно простіше. Тому, напевно, якщо б було доведено про те, що це, наприклад, було скоєно наїзд електросамокатом, є страхівка, можна було б про щось говорити. На даний час, чесно кажучи, звісно, в першу чергу треба повідомити поліцію і по максимуму, якщо є можливість, фіксувати інформацію. Збирати інформацію, очевидці і все інше. Камери, відеоспостереження. Так, це десь приблизно та сама ситуація, коли при ДТП. Просто питання в тому, що в подальшому, як буде готовитися позов, буде залежати від того, які будуть результати по тому, що буде. Тобто, по-перше, який буде статус, до якої відповідальності буде притягнений сам кермувальник, і чи буде притягнутий, і в залежності від цього тоді буде потерпілий готувати позов до особи, яка би несла відповідальність відповідача. А так мені скажіть, як досвідчений адвокат. Для прикладу, якщо людина винна у ДТП, водій електросамоката, але він знайшов такого сильного адвоката, то швидше за все, я так розумію, що цей адвокат зможе його захистити в даному невизначеному законодавчому полі. На сьогоднішній день це взагалі проблема, звісно, ми про це говоримо. Проблема саме в тому, що дійсно на законодавчому рівні не захищені люди. Але хочу вам сказати, що взагалі в нас в цивільному законодавстві діє, якщо я не помиляюся, 1166 стаття, ми називаємо її без вини винуватий. Вона, правда, стосується транспортних засобів, але, тобто, в будь-якому випадку, якщо тілесні ушкодження отримує особа, пасажир або пішохід, від джерела підвищеної безпеки, тобто автомобіль, то в будь-якому випадку, в незалежності від того, чи винен цей водій, чи не винен, вона несе відповідальність. Але це стосується джерела підвищеної безпеки, тобто все, що належить до цієї категорії. В даному випадку, якщо б в нас було хоч якось оці транспортні засоби до чогось прив'язані, ми б могли тоді говорити, тобто можна було б якось і це передбачити, прописати, і я думаю, що в будь-якому випадку люди компенсацію повинні отримувати. Питання тільки від кого? Чи від винуватця, чи від страхувальника, чи від підприємця, який дає на прокат ці самокати? Так, питання риторично залишається на кінець програми. Дуже вам дякую за те, що прийшли сьогодні поговорити з нами на цю тему. Віктор Карчевський, адвокат, сьогодні говорив з нами на тему, в якому правовому полі знаходяться електросамокати, водії електросамокатів. І вам дякую за те, що долучилися до цієї розмови.